Друзі, всім привіт! Весь лютий місяць у нас було тепло, сонячно, земля прогрілася і пішов часничок. Тут ми садили в середині жовтня озимий часник, це любаша. Далі тут у нас... Підходь сюди, Ваня, ближче. Тут посадили трішечки цибулі, ну цю, що під зиму садять. Голландський сорт. Сармат, ти тут потопчеш мені все. Також небагато. Для себе основну частину цибулі будемо садити, як трішечки ще прогріється земля. Так, тут садили ми для оновлення чеснику, бачите, сіянець з повітряними бульбашками. Посадили, щоб оновити насіння, кілька рядочків також. Два рядочки посадили. Ну і тут трішечки посадили ще ярового часнику, весняного також садили під зиму, тому що раніше садили навесні, але потім зрозуміли, що нема різниці, можна садити так, як у нас такі зими, можна садити і під зиму. Ну і так, як, друзі, лютий у нас був теплий, січень також не дуже холодний, а зараз зима хоче забрати своє, і в березні місяці в нас передають похолодання, вже сьогодні було мінус 2, а буде через кілька днів ще холодніше, вже такий північний вітер дує в спину, холодно, і дощів не передбачається. Подивилися на прогноз погоди на кілька днів вперед, дощів нема, тому на часнику потрібно закрити вологу і трішечки його утеплити, адже одна із причин, чому жовтіє листя на часнику, це також його прибиває заморозками. А як листячко прибило заморозками, то тоді вже і корінь буде не такий дуже добрий. Зараз покажемо, як ми закриваємо вологу нашою чудо-сапкою. Іван Афанасійович котить наш чудо-агрегат. Сармат допомагає. Друзі, дуже важливо, щоб не пошкодити кореневу систему, адже часничок ще дуже ніжний, тому десь сантиметрів 5-7 від рядочку ми будемо розрихлювати землю нашою чудо-сапкою. Ми спеціально робили такі міжряддя під нашу чудо-сапку. Можна, звичайно ж, і звичайною сапкою або грабельками пройтися, щоб закрити вологу. А так, як у нас такий агрегат, то ми посередині міжряддя пройшли, а часничок ще трішечки і пригорнуло земелькою від заморозків. Ну, Іван Афанасійович пройшовся чудо-сапкою. Таким чином ми ось закрили вологу
і всі, які там були бур'янці, також зрізали, які під, вже під землею от-от мали під поверхнею виходити. Ми їх також зрізали. І тепер сармат йде місце. Піди сюди. Місце. І тепер, так як у нас обіцяють заморозки і похолодання по всій Україні, не знаю, як у нас в Одеській області, то ми ще прикриємо, можна прикрити або сіном, або соломою, в кого що є. Так ми ще і вологу закриємо, і бур'янці рости не будуть, і від заморозків збережемо. Головне, щоб сіно було без насіння, щоб ми ще не насіяли ще більше бур'янців. Що сармат? Ти мій помічник, ти такий у мене помічник. Той озимий часник ми накрили, тут яровий також накриємо, а тут бачите, що цей тільки трішечки показався. Ми їх ось так трішки сапкою пригорнемо, не будемо накривати соломою, тому що він ще дуже маленький. І цибульку також пригорнемо ось так сапкою, щоб вона... Вона потім, коли вже пройде загроза заморозків, просто потім грабельками розшурхати, землю відгорнути і все. Ну все, друзі, ось розповіла, що ми робимо з часником навесні. Нам цього достатньо і для консервації, і на цілу зиму, на продаж ми не садили. Всім бажаємо мирного неба над головою, бережіть себе і пока-пока!